everyone, hello my dear students. Рада вас вітати на уроці вивчення англійської мови за підручником Тетяна Будна, англійська мова, другий клас. Друга тема, our new classmates, наші нові однокласники, lesson 4, урок четвертий. Працюємо сьогодні на уроці на сторінці 17. Не забуваємо, що в кінці цього відео ще буде детальний відеоогляд вправ за робочим зошитом. Ну а ми починаємо з справи першої, listen point and repeat. Notebook, notebook, записник, робочий зошит. Felt tip pens, фломастери, фломастери. Computer, computer, computer. Давай з тобою ще раз повторимо, прослухаємо, повторимо за диктором. Notebook, notebook. Felt tip pens. Felt tip pens. Computer. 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 Felt tip pens. Felt tip pens. Notebook. Notebook. Окей. Отже, такі приладдя шкільні ми з тобою сьогодні вивчили. Вправа друга. Listen and chant. What's on your desk? Що на вашій парті? What can you see? Що ви бачите? I can see one ruler, я бачу одну лінійку. I can see two pens, бачу дві ручки. I can see a pencil case, бачу пенал. And 12 felt tip pens, і 12 фломастерів. What's on your desk? What can you see? I can see one ruler, I can see two pens. I can see a pencil case and 12 felt tip pens. What's on your desk? What can you see? I can see one ruler. I can see two pens. I can see a pencil case and 12 felt tip pens. What's on your desk? What can you see? I can see one ruler. I can see two pens. I can see a pencil case and 12 felt tip pens. Окей, чудовий чантик, чудова пісенька. Повтори ще раз його за диктором. Прочитай самостійно. А ми переходимо до вправи третьої. Look, поглянь, say, скажи, and write, запиши. Які у нас є приладдя на нашій парті? Computer, звичайно, якщо це вчительський стіл, так? Pencil, олівець. Book, підручник. Pencil case, пенал. Ruler, лінійка. Rubber, ластик. What's on your desk? Що на твоїй парті? I can see. Починай перераховувати. I can see a book, a ruler, наприклад, a pencil, a pen. Навіть якщо тут немає цієї ручки, розкажи, що у тебе є на парті. I can see a book, a pencil case, a ruler, a rubber, a pen. Повтори цю вправу ще раз самостійно та запиши. I can see і перераховуй. A book, кома. Two pens, наприклад, дві ручки, a pencil. Приклад запису є ось у тебе у прикладі самому. I can see. І додавай, що ти бачиш. A book, або a pencil case, або a ruler, або a pencil. Вправа четверта. Listen and repeat. Read. Прослухай, повтори і прочитай. Повторюємо літери англійської абетки. S-T-U-V. I can see the sun. Я бачу сонце. З літери S починається слово sun, сонце. S is for sun. I can see a table. T is for table. Я бачу стіл. U. I can see a bun. Літера U має звук A. I can see a bun. Я бачу булочку. I can see a van. Van. V is for van. Я бачу фургон. S. I can see the sun. T. I can see a table.
You. I can see a bun. V. I can see a van. Great. I can see the sun. Я бачу сонце. I can see a table. Я дослівно можу бачити стіл. Або просто ми говоримо, я бачу стіл. I can see a bun. I can see a van. Вправа п'ята. Listen, repeat and point. Right. Повторимо літери англійської абетки from the very beginning, з самого початку. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. Чудово. Спробуй записати під диктовку літери англійської абетки. До речі, на наступному уроці ми вже завершуємо повторювати англійський алфавіт. Тим часом переходимо до огляду робочого зошиту. І так, перша вправа – tick across. Is this a notebook? Чи це зошит, записник? Yes. Можна поставити тут галочку. Давайте це зробимо разом. Is this a felt tip pen? Чи це фломастер? Yes. Is this a pen? Чи це ручка? No, it's a school bag. Це не ручка, звичайно. Вправа друга. Look number and say. Поглянь, пронумеруй і скажи. What can you see on your desk? Що ти бачиш на своїй парті? I can see a. Перше. A computer. Давай з тобою поставимо одиничку там, де у нас йде комп'ютер. A computer. Це у нас один. Я ось тут поруч ставлю. What can you see on your desk? I can see a pencil. Я бачу олівець, номер два, pencil. What can you see on your desk? Three. I can see a notebook. Або book, це просто підручник. Три. Next. What can you see on your desk? Що ти бачиш на своєму столі, на своїй парті? I can see a pencil case. Number four. What can you see on your desk? I can see five. A ruler. Лінійка. Під номером 5 лінійка. What can you see on your desk? I can see a rubber. Бачу ластик. Номер 6. Number 6. Ну, ось так у мене вийшли такі некрасиві цифри. Намалюй, напиши їх охайно у даних квадратиках. Вправа шоста. Unscramble and write. Unscramble мається на увазі постав у правильному порядку. I can see the sun. Пам'ятаєш, ми ці самі вирази з тобою тільки-но читали у підручнику. I can see a table. Я бачу стіл. I can see a bun. Бачу булочку. I can see a van. Бачу фургон. Ось ці наші речення, які були у нас у вправі четвертій на сторінці 17 нашого підручничка. Тому можеш перевірити, звірити свою вправу у робочому зошиті з підручником. I can see the sun. I can see a table. Я бачу стіл. I can see a bun. I can see a van. Бачу фургон. Окей, okay, that's all for today. На сьогодні це все. На уроці ми з тобою вивчили нову лексику, дуже багато нових слів. Notebook, felt tip pens, computer, pencil book, pencil case, повторили ruler, rubber. Повторили з тобою літери англійської абетки S, T, U, V. Вивчили, як ставити питання, що знаходиться на твоїй парті, what's on your desk. Ну і, звичайно, повторили повністю англійською абеткою від початку до літери V. До нових зустрічей! See you later! Bye!